Слава нації, пані та панове, рада вас бачити. Дякую вам за те, що ви дуже ретельно дивилися наші дві попередні студії. Дякую вам за те, що ви ширили цей матеріал, який стосувався лицемірства папи і нахабства посла держави Ізраїль. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається всередині нашої країни, і основним опорним словом нашої бесіди, яка, сподіваюся, збагатить нас навзаєм, є довгоочікуване слово «перемога». Дуже складно у час оргії природи аналізувати те, що відбувалося в нашій історії у травні. А травень – це місяць убивств українців, які мали свій націй-центричний погляд на український шлях. Маю на увазі передусім вбивство Миколи Міхновського 3 травня, потім вбивство 23 травня Євгена Коновальця, 25 травня – вбивство Симона Петлюри, 22 травня – перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, 22 травня – перепоховання нашого видатного композитора Володимира Івасюка. І ще, мабуть, значні події, які відбувалися в травні, але з присмаком виняткової гіркоти. Так от, наскільки наша сьогоднішня внутрішня політика порушує ці проблеми страшного травня в контексті нашої перемоги? Що ми почули від президента України Володимира Зеленського? Ми почули про те, що 8 травня у нас буде вже інше свято, ніж те свято, яке ми мали від 2015 року. Бо починаючи з 2015 року, 8 травня, даруйте, я мушу подивитися, як вони це обізвали, 8 травня ми мали святкувати День пам'яті і примирення. З формулюванням пам'яті я погоджуюся, бо коли ми маємо пам'ять, то ми обов'язково маємо майбутнє. Інша річ – миритися з ким, нам казали, починаючи з 2015 року. Неважко здогадатися, позаяк тоді наша країна перебувала у координатах мінського формату, то товариш Порошенко разом із Медведчуком, саме така солодка парочка у нас виробилася в політиці з дуже давніх часів, щонайменше з середини 90-х, закликала нас до примирення із пилом. Це примирення забрало у нас щонайменше 15 тисяч воїнів, це примирення вело нас до запровадження закону про ОРДЛО у нашу Конституцію. Пригадуєте? Згадайте акції протесту свободи під Верховною Радою, згадайте ув'язнення нашого воїна-солдата, що називається тепер Мамай Юрка Сиротюка, який сьогодні на найгарячішому бахмутському напрямку. Згадайте це все. Це все, очевидно, називалося примиренням. Спасіба, Петя, за таке примирення, яке забрало у нас 15 тисяч людей. Тобто, під приводом цієї страшної історичної маніпуляції, яку названо пам'яттю, нам накидали примиритися із відкритим ворогом. Врешті-решт це призвело до широкомасштабного вторгнення. Скільки убитих сьогодні воїнів, ми не знаємо. І це, поки триває війна, напевно, правильно, з огляду на таємницю цієї найсакральнішої для нас теми, яка не є темою, а є нашим життям. Так от, що запропонував теперішній президент України Володимир Зеленський? Він запропонував 8 травня назвати також Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. А далі для мене особисто дуже важлива і знакова така думка, над якою ми з вами, звісно, що порозмислимо, щоб заглибитися в те, чому якісь дати ми визначаємо як базові у нашому історичному житті, як святкові, як ті, що збуджують нашу свідомість, нашу пам'ять, як ті, які ведуть нас в майбутнє або, можливо, не ведуть, а на інших датах, які відбувалися в травні, не акцентують. Я їх назвала на початку нашої бесіди. Отже, що сказав Зеленський? Це чиста історія. Тобто, якщо ми називаємо 8 травня Днем пам'яті і Днем перемоги над нацизмом, це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі. Шановний пане президенте, а чого ви так боїтеся ідеологічних домішок? Що таке ідеологія? Ідеологія – це система цінностей, які сповідує людина і країна. Сповідування цінностей свідчить про внутрішній світ людини і є її основою.
інакше кажучи, складає поле її душі. І коли тіло відходить, то залишається відсвіт ідеологічності цієї душі. То чого ж ви боїтеся? Цього ідеологічного, як ви сказали, ідеологічних домішок. У чому полягала ідеологія цього свята перемоги для Європи? Для Європи означало, що армія союзників перемогла ідеологію нацизму. Тобто, шановний пане президенте, якщо ви цей день називаєте Днем перемоги, а далі ви додали перемоги над нацизмом, то ви вже в самій назві цього свята робите правильний і найосновніший акцент. І цей акцент називається ідеологічним. Не треба боятися правдивих слів. Ну, це означає, що ви сумніваєтеся в тому, що ви говорите. Або ви перебуваєте під владою якихось хибних ідеологій. Або ви не хочете допустити до панування в Україні якоїсь ідеології, яку ви не поділяєте. Я маю на увазі передусім ідеологію націоналізму. Бо всі ці дати, на яких я наголошувала на початку нашої з вами бесіди, вони мають на собі націоналістичне маркування. І якщо українці би це націоналістичне маркування бачили, чули, відчували, ми би вже давним-давно розтерзали наших ворогів. Я маю на увазі маркування 3 травня, Міхновський, я маю на увазі Тарас Шевченко, я маю на увазі Володимир Івасюк, я маю на увазі Євген Коновалець. Ну, дещо ідеологічне маркування в Симона Петлюри. Але цей чоловік боровся за українську державу. Не націоцентричну, а соціал-демократичну. І заплатив за це найвищу ціну. Ціну своєї страшної помилки. Отже, не треба боятися ідеологічних домішок, тому що вони і становлять суть будь-якого свята. Бо якщо у нас є женщини, які досі святкують якусь 8 марту, я не знаю, чому 8, а не 7, і не 6, то це означає, що в них проблеми з думанням. Це означає, що вони ідеологічно хворі. Так само, як чоловічки, які приносять їм на 8 марта какой-то цвіточок. Розумієте? Це все ідеологія. Тобто це все спосіб думання. Даруйте за такий довгий ліричний вступ, бо я, чесно кажучи, мала намір нагадати вам про свій матеріал, який називався «Чому їхня побіда ніколи для нас не стане перемогою». Треба було, щоб розпочалося це страшне широкомасштабне вторгнення в Україну, щоб українці врешті усвідомили, що побіда так званого 9 травня – це насправді зміна Бухенвальду на Колиму. Тому, коли Зеленський каже про те, що 8 травня – це день перемоги і перемоги над нацизмом, то, шановний пане Володимире, мусите завершити правильне формулювання перемоги над нацизмом і утвердження сталінізму. У нашій теперішній версії – утвердження рашизму. Щойно закінчилася Друга світова війна, пане президенте, і всі інші, які мене слухають, почалася ця війна, яка триває сьогодні. Вона почалася не 24 лютого 2022 року. Вона почалася, власне, тоді, 8 травня, коли знищили нацизм, але випустили з пляшки джина, що називався сталінізм, у теперішній версії, за яку щойно тепер проголосувала Верховна Рада, у теперішній версії рашизм. І якщо вас слова Ірини Фаріон не переконують, ну то читайте його величність Рузвельта, того, перепрошую, Черчилля, того Черчилля, який практично і виграв Другу світову війну. Тому що Чемберлен закликав його до чого? До того, до чого закликав Порошенко. До умиротворення. З ким? З Гітлером. З ким примирювався постійно Порошенко від 14-го року до 19-го? З Путіним. Отже, хибні концепти ведуть до крові. І кінця цієї крові ми поки що не бачимо. Тому я воліла би нагадати вам всім свій блог на «Українській правді». Тепер мене «Українська правда» дуже потішає, бо під кожним моїм блогом відразу написано, що редакція аж ніяк не поділяє поглядів, я розумію. І я рада, бо ліберальна редакція, ліволіберальна і «Українська правда», Ірина Фаріон несумісна. Але для мене це майданчик, з яких я маю прокричати свою правду. І це не лише моя правда. Це правда тих, які вбивали в травні, починаючи від Міхновського і закінчуючи Івасюком. Отже, що ж я тоді писала у цьому своєму блозі 8 травня 2014 року? 10 років тому! Це 10 років тому нашому обществу, інакше я його назвати не можу, треба було, щоб нарешті зрозуміти,
що це не перемога, що це насправді тривання війни. Хоч Зеленський називає це перемогою над нацизмом. Так, це перемога над нацизмом, але це утвердження сталінізму. По-перше, ми вільні українці, а не совєтські чоловіки, і імперія Сири-Сири, і Ури-Сири ніколи не були нашими державами, писала я тоді, 10 років тому, а лише витвором московських загарбників під окупантськими червоними знаменами з серпом і молотом, тобто смертю і голодом. Панове, чи ви переконалися в істинності тих слів за 10 років, які минули? Ремарочка невеличка. На травень 2021 року, як каже мій добрий побратим Остап Дроздов, 31% людей в Україні були за 9 мая як День Побєди. 41% вважав, що треба святкувати і 8 і 9 мая, тому що 9 мая – це День Побєди. Отже, 80% геніїв у нашій державі на травень 21 рік вважали, що це праздник з сідіною на візках, чи як там вони вили на ту тему. На сході адептів 9 мая, знаєте, скільки було відсотків? 42. Скільки сьогодні знищено людей на нашому святому сході, закривавленому? На півдні, а у нас бомбують щовечора південь, було таких прихильників 9 мая 48%. А за рік до нашого повномасштабного вторгнення, до Великої московсько-української війни, прихильників Георгіївської стрічки було, знаєте, скільки відсотків? 29%. Ось така була соціальна основа для Путіна заходити в Україну і перетворювати її в остаточну колонію. На превелике щастя, в Україні завжди є ядро пасіонарних людей, які розуміють, що це їхня земля, що це їхня історія, і що так звана побєда чи 8 числа, чи 9 числа – це насправді була відкрита дорога для сталінської ідеології. І щойно 8 числа вони проголосили цю капітуляцію Німеччини, як розпочалося щоденне посилення сталінського режиму. І до чого це призвело? Смію вам нагадати, до чого це призвело? Це призвело, що з Галичини до білих ведмедів відправили щонайменше 1,5 мільйона людей. Понад в 46-му році, перепрошую, Українська греко-католицька церква практично була повністю знеголовлена. І понад 4 тисячі греко-католицьких священників опинилися у московських диких просторах. Далі. Насаджена у школах московська мова і література. Пушкіни, Достоєвські, Толстиї. Вся країна маркована їхніми пам'ятниками. І все це під червоними знаменами Побєди. Скільки вже людей було депортовано, я вже називати цього не буду. Скільки загинуло людей, зокрема в тюрмі Налонського, здається, близько 30 тисяч, і по інших тюрмах Галичини. Факти відкриті і доступні. Але це не переконувало наше прекрасне суспільство. Щойно ракети, починаючи з 24 лютого, почали впливати на нашу з вами ментальність. Далі, якщо ми вважаємо, що закінчилася Друга світова війна 8 травня 1945 року, то скажіть, будь ласка, що ж тоді робила українська повстанська армія? Що ж тоді робив Роман Шухевич, який у нерівному бою, героїчному бою, віддав своє життя за нашу з вами свободу? Що ж було далі, коли українську повстанську армію очолив генерал Василь Кук? До речі, знаєте, що казав Василь Кук? Дозволю собі вам зацитувати, що УПА в історичному підсумку перемогла. Бо тієї держави, проти якої вона боролася, вже нема. І ніколи не буде. І певна частина нашого суспільства нарешті це зрозуміла, що українська перемога реальною буде тільки тоді, коли реально з мапи історії, з мапи, зникне Російська Федерація, розщеплена на окремі національні держави. Але до цього нам ще йти і йти. Отже, а що ж це був за бій,
14 квітня 1960 року на Тернопільщині. Це хто з ким воював? Ви ж кажете, що закінчилася війна в 45-му році. То що це був за бій 14 квітня 1960 року? Бій, який прийняв Пасічний Петро, псевдо-чорний або Іван, Пальчак Марія, його дружина Стефа, і Цетнарський Олег. Так тим людям вдалося навіть умогилити одного кадебіста. І, власне, через те, що вони цього кадебіста умогилили, на їхній слід і вийшли. І вони дали свій останній бій. Чи це був останній бій Української повстанської армії, чи збройного підпілля Організації українських націоналістів? Звісно, що ні. Бо битва тривала до кінця 60-х років. То про яку перемогу? Ми говоримо в травні 1945 року. Якщо президент закликає нас до історичної правди, то треба про цю історичну правду говорити. Чому у наших так званих єдиних новинах ми жодного слова не чуємо про те, що Українська повстанська армія – це світовий феномен, яка змагалася до останнього, не маючи жодної підтримки від так званої держави, не маючи зброї і не маючи союзників, але спираючись на свої високі ідеали. Спираючись, пане Володимире Зеленський, на ідеологію. Тому вони так довго боролися, бо вони мали ідеологію. І ця ідеологія називається «свобода своєї нації». І ця ідеологія називається націоналізм. Не бійтеся цього терміну, бо це не має нічого спільного з іншими термінами, які не називатиму, щоб нас на Ютубі не заблокували. Далі, якщо я вже говорила про цю битву, яка відбулася в квітні 1960 року, то нагадаю вам, що один із підпільників, який мав псевдо Кобзар, зі свого підпілля вийшов, знаєте коли? 3 грудня 1941 року. Ви хочете сказати, що один в полі не воїн? Ось він, один у полі воїн на псевдо Кобзар – Оберишин Ілля. Член референтури Служби безпеки Організації українських націоналістів в Тернопільській області. Схожий випадок ми мали на Франківщині, коли повстанець Ярослав Галущак переховувався в Криївці, яка була облаштована в хаті його сестри, і вийшов з-під пілля у серпні 1991 року, коли Україна проголосила незалежність. Чому ми не пошановуємо тих людей? Чому ми не чуємо про тих людей? А знову загортаємо свята у неправдиві історії. Загортаємо свята без сенсів. А сенс, наголошую, це ідеологія, про яку чомусь боїться говорити наш президент. І каже без ідеологічних домішок. Уся наша історія – це битва за ідеї. Без ідеологічної історії не буває. Моє життя – це сповідування ідеї. А не лише мати хату, мати дім, мати ще щось найважливіше матеріальне. Ми все залишимо тут, але не залишимо ідеї. Ідея зостанеться. Наші вчинки можуть бути помилкові. Але непомилковим є сам факт бажання мати свій дім. І цей дім не називається конкретна адреса, прописана в паспорті. Цей дім – це твоя батьківщина. Це і є найвища ідея. І запакована вона в слова дуже прості, для декого страшні. Ідея нації. Так от, якщо вам не подобається те, що говорить Фаріон, те, що говорив Бандера, те, що говорив Ярослав Стецько, то мушу вам зацитувати унікального чоловіка Черчилля. Черчилля, який 5 березня 1946 року в Фултоні виголосив пророчу промову. Ми почули цю пророчу промову? Ні. Глухі не тільки ті, які населяють терени України. Глухий, взагалі-то, чесно кажучи, світ. І лише є окремі люди, що є променями світла у цій загальній темряві. І ось я конче хочу зацитувати вам цього чоловіка, який реально був світлом тоді, в часи Другої світової війни. Він не умиротворював нікого. Він казав, що він буде воювати, поки стане йому на це сили, енергії, снаги, бо мав ідею. Ідею вільної Великобританії. Так от, що казав Черчилль у цій своїй знаменитій фултонській промові 5 березня 46-го року перед студентами? На картину світу, настільки недавно осяяну перемогою союзників, впала тінь. Чуєте?
Нам говорять про перемогу, а Черчилль вже в 46-му році каже, що впала тінь. Ніхто не знає, що радянська Росія і її міжнародна комуністична організація мають намір зробити в найближчому майбутньому. І які межі, якщо такі існують, їхніх експансіоністських і віропоширювальних тенденцій. Які межі ми знаємо? Наразі ці межі вимірюються Україною. Потім, можливо, Молдовою. Перед тим вимірювалися Грузією. Ще у сьогоднішніх істеричних випадах московських пропагандистів вимірюються ці межі також Польщею. Отже, це каже Черчилль відразу після того, коли громогласно відсвяткували перемогу. Далі цей чоловік зазначає, від Шетіна на Балтиці до Трієста на Андріатиці, на континент, панове, опустилася завіса. А нам кажуть святкувати перемогу, та ви що? Опустилася завіса. І по той бік цієї завіси опинився хто? Держави Центральної і Східної Європи. Ці держави Центральної та Східної Європи, які сьогодні нам з вами найбільше допомагають. Бо вони розуміють, що питання тодішньої перемоги було дуже відносне. І якщо воно би не було відносне, сьогодні ми не спливали би кров'ю, але ми не осмислили тоді цього тимчасового і умовного завершення. Тому не треба трубити про перемогу, а треба озброюватися ідеологією і дальнобійними ракетами. Але закінчу цитату від Черчилля. Варшава, Берлін, Прага, Відень, Будапешт, Білград, Букарешт, Софія – всі вони опинилися під залізною завісою. Я відчував себе зобов'язаним змалювати тінь, яка і на заході, і на сході падає на весь світ. Почули цього мудрого чоловіка тоді? Ну, хіба що створили НАТО у 49-му році. Він апелював тоді до Організації Об'єднаних Націй, тому що Ліга Націй себе вичерпала. Сьогодні ми розуміємо, що Організація Об'єднаних Націй перетворилася в 0-0 і просто пусте «Н». Наші труднощі і небезпеки, каже Черчилль, не зникнуть. Якщо ми заплющимо на них очі, або просто будемо чекати, що станеться, або будемо проводити політику умиротворення. Ми проводили цю політику умиротворення. Політика умиротворення закінчилася великою страшною війною. Тепер наше завдання реально цю війну закінчити великою перемогою. Коли ми переможемо? Коли будемо одержимі великою ідеєю, коли ми зрозуміємо, що історія ідейна завжди. Слава нації, смерть ворогам. Я вважаю, що ми наблизили нашу з вами перемогу ще на кілька днів. Бажаю нам всім сили, витримки, а нашим воїнам Божого покрову. Не забудьте поширювати нашу інформацію, тому що це інформація звільнення від внутрішньої залежності. До зустрічі!